Віктор Дерев'янко каже, в електронній петиції написав, що у світі встановлено 1384 пам'ятника Кобзареві, а у Запоріжжі немає монументу з фігурою поета на повний зріст. Петиція набрала 918 голосів за 3 дні до закінчення терміну власне голосування. Ми підіймали проукраїнську громадськість, ми підіймали активних містян Запоріжжя для того, щоб за цю петицію проголосували і щоб ця петиція була ухвалена потім міською радою. Тобто ми проводили дуже інформаційну кампанію, ми і до ЗМІ зверталися, і ми публікували дуже багато в соцмережах, знаєте, там сарафани радіо по знайомим, по друзям, по сім'ям, всі, кого ми змогли, ті всі зібрали. Профінансувати будівництво пам'ятника Тарасові Шевченко частково з міського бюджету, частково – коштом охочих. Таку поправку під час сесії зробив депутат від фракції «Європейська солідарність» В'ячеслав Зайцев. Я вважаю, що його поправка щодо софінансування, тобто і за кошти бюджету міста будування пам'ятника і встановлення його так за кошти меценатів та небайдужих громадян, це досить гарна ідея, тому що ми пам'ятаємо, як ухвалювали рішення кілька років тому на кошти благодійних осіб, і тоді не змогли зібрати. Нагадаємо, ідея поставити пам'ятник Тарасові Шевченку у Запоріжжі обговорювалася з часів проголошення незалежності України. Найбільш вдалий приклад народної ініціативи був у 2013 році, коли на реалізацію проєкту запорізького скульптора Владлена Дубініна зібрали 100 тисяч гривень, розповіла 12 березня Суспільному голова обласної організації Національної спілки художників України Ірина Гресик. За її словами, митець переміг у творчому конкурсі з ідеєю створити скульптурну композицію з 2 фігур – бандуриста і молодого поета. Її первісний макет за вишки метр нині зберігається в обласному краєзнавчому музеї. Однак задум Дубініна залишився невтіленим. У Львові мали потім вже просто спеціалісти без нього перевести вже в натуральний розмір. Існують такі технології, тобто все було домовлено. Ну і, власне, комісія, членом якої я теж була, що тижня, там що 2 тижні приходили до Дубініна в майстерню, вже дивилися, спостерігали за ходом роботи. За словами Ірини Гресик, Владлен Дубінін розглядав кілька варіантів місця розташування пам'ятника Кобзареві. Майданчики поблизу Палацу культури заводу «Дніпроспецсталь» та на бульварі Шевченка відхилив через невдале, з його точки зору, освітлення. Зупинився на сквері навпроти театру імені Магара, але завершення проєкту затягнув. Прагнув зробити його досконалим, повідомила Ірина Гресик. Тоді голова просвіти з'їздив у Львів, вже домовився про це ж технічні, вже ці технічні справи, все було, і фінанси, я так розумію, що були. От, ну, і вийшло, як і вийшло. 14-й рік такий був, що коли вже перейшов вже час до літа ближче, вже якби були такі події, коли вже це стало якби неможливим. Запорізькі митці підтримують проєкт скульптора Владлена Дубініна. Пропонують встановити пам'ятник Тарасові Шевченку у сквері навпроти театру Махара, розповіла Суспільному 12 березня голова обласної організації спілки письменників України Ольга Стадниченко. За її словами, для цього під час реконструкції скверу навіть підготували постамент. За попередніми підрахунками, які зробили кілька років тому, каже Ольга Стадниченко, для створення пам'ятника необхідно від 5 до 7 мільйонів гривень. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.